Дивна історія із хеппі-ендом сталася у США. Собака, який загубився у штаті Каліфорнія на заході країни, був знайдений у східному штаті Вірджинія. Трагічність історії полягає у тому, що він не бачив своїх хазяїв цілих вісім років. Американський стафорширський тер'єр Пітюня пішов з ферми своєї родини ще у 2003 році. Власники собаки організували масштабні пошуки, але вони не дали результату. І лише зараз Пітюня знайшовся в одному з притулків для тварин безхатченків в протилежній частині країни. На мікрочіпі, імплантованому у собаці, була інформація про клініку у Вірджинії. Там підтвердили, що мікрочіп і справді належав стафорширському тер'єру та повідомили Власникам собаки робітники притулку також зв'язалися з власниками пітюні, які ідентифікували собаку за фотографією. Наразі він готується до повернення додому. Очікується, що це станеться на різдво.